Далі будемо долучати Данила Гетманцева, народного депутата України. Мені вже підказують, що він є на зв'язку з нашою студією. Данило, вітаємо вас. Вітаю, вітаю. І от знаєте, перше, що хочу спитати, от щодо пана Вітренка, він такою червоною ниткою проходить повз весь наш ефір. Яка ваша думка стосовно його непризначення або ж призначення? Як будете голосувати, власне, і ви? Ну, ми ще не знаємо, чи будемо винесені втретє. Я погоджуюся з тим, що ну, це вже не якось непристойно вносити цю кандидатуру втретє до Верховної Ради, бо Верховна Рада вже двічі дала досить низьку оцінку в персоні Вітренка, хоча я обидва рази голосував за нього, але у колег було питання і щодо його премії, щодо його діяльності в НАК «Нафтогаз України», де результати залишають бажати кращого, і вони не підтримали, я їх також розумію. Разом з тим, в нашій державі 40 мільйонів ми повинні і можемо знайти інших фахівців, а Вітренко безперечно фахівець, але ми можемо знайти інших фахівців, які б менше роздратування викликали б в залі Верховної Ради, які б Верховна Рада вочевидь підтримувала. Тому я б побажав би, щоб все ж таки прем'єр вніс іншу кандидатуру до Верховної Ради. Але знову ж таки, це від нього залежить, по-перше, і він повинен визначатися з цим. Ну і далі щодо от інформації, яка сьогодні з'явилась від вас, так, податок на Google. Власне, що це взагалі таке, як працюватиме? І от було зазначено, що Україна зможе відтримати дуже багато коштів від цього. Ну, назва цьому законопроекту, вона дана засобами масової інформації. Мова не йде про новий податок, мова йде про податок на додану вартість, яку повинні сплачувати вже існуючим законом не резиденти, величезні транснаціональні корпорації, які надають послуги в сфері електронної комерції. Це і Facebook, і Google, і Viber, і Telegram, і месенджери різноманітні, і ті, хто постачають інформаційні послуги, контент певний, відеоконтент. Тобто всі ті, хто постачають електронні послуги. Ми оцінюємо потенціал цього введення спеціального режиму оподаткування для таких платників. Це мова йде про простий і зручний для них механізм сплати податку на додану вартість, який, повторюю, вони і так повинні сплачувати, але не роблять цього, бо перебувають за кордоном. Так от, внаслідок введення цього простого механізму ми повинні отримати до бюджету щонайменше 3 мільярди на рік, а можливо і більше. Подивимося. Цей механізм ефективно діє в більше ніж 80 країнах світу, і ми вважаємо, що він так само буде ефективно діяти в Україні. Є вже розуміння, коли цей механізм зможе запрацювати у нас, власне? Я думаю, що за 22-го року він буде вже запущений, якщо Верховна Рада підтримає цей законопроект, стоїть на цьому тижні у першому читанні. Ну і також до ще однієї вашої заяви, так, про те, що Україна зможе погасити борги перед МВФ вже через 3-4 роки повністю вийти з кредитної залежності. От можна трохи детальніше про цю вашу заяву, наскільки це можливо, як це має відбуватися взагалі? Так, безперечно. Ми з вами розуміємо, що борг МВФ портфель наших боргів не займає якогось переважного становища. Це один з наших кредиторів і, власне кажучи, нам потрібна дуже співпраця з Міжнародним валютним фондом, аби здешевлювати борги. Проблема нашого державного боргу в його дороговізні. І ми позичаємо у зв'язку з нашими дуже низькими кредитними рейтингами дуже дорогі гроші. Там, де, скажімо, Польщі запозичення стоїть до 2%, нам вони вартують до 12%. Ну, я маю на увазі зараз у гривні, безперечно, але навіть якщо зважити на інфляцію, то це також величезний відсоток і величезне навантаження на державний бюджет. Якщо ми згадаємо цифри цього бюджету, то ми побачимо з вами, що 585 мільярдів використовуються на погашення і обслуговування боргу, а це 53% від доходів державного бюджету. Це величезні суми, це величезний тягар, але з цих грошей 120 мільярдів – це обслуговування.
обслуговування саме, тобто виплата відсотків. Наше завдання за 3-4 роки замінити дорогі гроші на дешеві, короткі гроші на довгі гроші і збільшити частку в борговому портфелі, яка є у національній валюті. Якщо нам вдасться зробити, а нам це повинно вдастися, якщо не буде там таких карколомних подій, як те ж саме коронавірус, коронакриза, якщо нам вдасться це зробити протягом наступних 3 років, ми зможемо відмовитися від кредитування МВФ. І ще тягне за собою, ми розуміємо певну нашу залежність від цієї поважної структури, і обслуговувати і працювати зі своїм державним боргом так само, як працюють всі розвинуті країни світу. Кітя, якщо все ж таки це станеться найближчим часом, наскільки це матиме вплив от для звичайних українців? Адже от ми так зараз розмовляємо, там борг, МВФ, а от для звичайних людей, от я не знаю, наприклад, що буде в першу чергу, не знаю, зростуть зарплати чи знизяться тарифи, от що буде? От ми повернемося до тих самих сум. Якщо ми повинні запозичити в бюджеті 2021 року 677 мільярдів гривень. 677 мільярдів гривень. Це з урахуванням дефіциту. Величезні гроші, які ми запозичити з наступного року, а повернути ми повинні, вже ми говорили з вами, 585 мільярдів. Ми могли б ці гроші спрямувати на медицину. Нам міністр охорони здоров'я каже, що йому не вистачає 53, мені здається, мільярди на те, аби лікарі отримували 23 тисячі гривень середньої заробітної плати. Ми могли б спрямувати їх в освіту, ми могли б спрямувати їх в пенсії, ті ж самі, які в нас жалюгідні малі пенсії. Тобто ми могли б спрямувати ці гроші в соціалку і через соціалку підштовхнути розвиток економіки. Бо ми розуміємо, що допомагаючи найбіднішим, ми тим самим стимулюємо попит. А попит – це є важливою складовою, споживання є важливою складовою ВВП, і відповідно ВВП зростає, зростає вітчизняна економіка, бо це передусім вітчизняні товари, і стимулюється її розвиток. Таким чином це все взаємопов'язані речі, і чим дешевше буде борг, тим більше буде в нас залишатися грошей на власний розвиток. Ну і наостанок маю таке питання. От з попереднім спікером розмовляли про те, що заборонили ввіз в Україну роман Булгакова, точніше, ввіз певного видання через те, що там в передмові було вказано людей, які заборонені Мінкультом. Так, ну, є у чорному списці. От яка ваша думка стосовно цього приводу? Це дурість, це безперечно неправильне рішення. Це рішення, яке підставляє владу в цілому. Це рішення, яке ми не розділяємо абсолютно, я не розділяю це рішення. І яка б там не була передмова до цього видання, але точно там не йдеться про те, що Крим не є українським, чи там не схвалюється агресія щодо Криму. І якщо говорити тим більше про твори, про велику літературу, заборона такого рівня такого рівня видань, такого рівня книжок, такого рівня романів, вона б'є по тому, хто забороняє, а не по тому, а не по самому цьому витвору мистецтва літературного. Думку, дякуємо, що доєдналися до ефіру. Данило Гетманцев, народний депутат України, спілкувалися про його заяву сьогоднішню стосовно податку на Google, механізму, який буде введено дуже скоро, та борг України. А вже за декілька хвилин ефір 7-го телеканалу продовжить світові новини. А попереду ще найцікавіше, тож залишайтеся з нами.